Мене звати Омельченко Аліна. Під час карантину я залишаюся вдома і хочу показати вам лялькову виставу «Кицька і Мицька». Добрий день, це я. Ні, ні, ви не туди дивитесь. Я тут, унизу. Бачите? Дуже приємно. Мене звати Мицик, мишенятко Мицик. Добре, що ми з вами зустрілися. У мене сьогодні велика радість. Така велика, що обов'язково треба з ким-небудь поділитися. Моя сусідка тітонька Марина збирається подарувати мені отакого кота. Вона вже навіть пішла по нього. А я ось сиджу собі та й думаю, за що мені такому малому отакий великий подарунок. Я ж ніякісних подвигів не вчинив. Просто виконував усе, що мені належить робити. Її право, не вірте, можу розповісти. Тільки треба як скоріше, бо зараз прийде тітонька Марина з подарунком. Тоді вже мені буде не до вас. Отож, спочатку про новосілля. Колись-то в мене була окрема нірка на околинці міста. Одного разу прийшли каменярі та треснярі, та її добудували до неї льох. Всілякі приміщення, коридори, сходи. Вийшов такий собі великий будинок з однією ніркою, трьома кімнатами і кухнею. Майстри так квапилися, що на нове будівництво, що геть забули зробити хід з моєї нірки до їдальні. Та я не хотів їх турбувати і зробив усе сам. Прогриз чудові дверцята, щілинку за буфетом. Коли все було готово, я вирішив, що час уже познайомитись із сусідами і привітати їх з новосіллям. Тепер я хочу вам розповісти, як ми познайомилися з Кициком і стали найкращими друзями. Довго я не виходив з нірки, тому що боявся його. Він був таким здоровим, а я був таким крихітним. Но час від часу мені ж треба було чимось живитися, і я почав виходити з нірку. Одного разу, коли Кицик мене замітив, мені було дуже-дуже страшно. Я зупинився, підійшов до нього, спитав: «Ти мене їсти не будеш?» Він відповів: «Ні, давай дружити». І отак ми познайомилися. Мене звати Мицик, а Кицик відповідає: «Мене звати Кицик. Давай дружити?» «Давай. Ми зараз вам покажемо, як ми граємо в нашу улюблену гру «Хованки». Мицику, куди ти сховався? Я не можу тебе знайти. Ти такий крихітний і завжди прячешся в тих містах, яких я не можу знайти тебе. Добре, піду шукати в іншу кімнату. Це так забавно, тому що я сховався в самому видному місці, а він мене знову не знайшов. Добре, на цьому все. Залишайся вдома. Ось така вистава «Кицька і Мицька» в мене вийшла. Дякую за увагу. Всього найкращого.